Українці дедалі частіше позбуваються російських книжок. У Києві одна з книгарень відреагувала на цей тренд і влаштувала акцію «Здай російське видання на макулатуру. Допоможи Збройним силам». Як це працює і від чого перш за все звільняють свої полиці кияни? Поліна Спасенко розкаже. Після ревізії своїх книжкових шаф Тетяна несе до книгарні пакунок. Все, що могла підняти, власне, на мої тендітні ручки. У пакеті – література, якої вирішила позбутися. Покажіть, що принесли. Ну, багато, багато у мене, звісно. Ну, почнемо з класики. Угу. Так, Островський. Тургенів. І діти. Російська художня, російська технічна, російська дитяча і радянські видання світової класики теж у російському перекладі. Навіть Шевченко і той. Знайшла в себе книжку «Каабзаар». На російській мові не знайшла, на українській. Усе це тут, у Київській міській книгарні «Сяйво», приймають на утилізацію. Я принесла здебільшого книжки про життя Пушкіна. Я якось вирішила, що я готова з ними розстатися точно. Багатенько у вас не збирали? Ну, це далеко не все, що я маю. Пушкіна зносять кілограмами. Собрання сочинені одне, потім в мене ще собрання сочинені друге, потім Пушкін в якомусь там селі, потім якийсь там совєтський критик про Пушкін. От в мене є Пушкін, в мене нема Марковича. Ну, от чого? І це в мене трохи сколихнуло, знаєте, хоча, як ви бачите, я не така вже й проросійська налаштована людина, а в мене один Пушкін в бібліотеці. Доки українських письменників цензурували, забороняли і репресували, Пушкіна радянські видавництва штампували мільйонними накладами. Це і марки руського міра окупанти і зараз використовують як зброю, демонструючи за класиком, що воно таке руський дух і як саме Руссю пахне в захоплених українських містах. Встановлюють свої пам'ятники і завозять російські підручники до напівзруйнованих українських шкіл. Ви ж розумієте, що окупанти, коли прийшли до Маріуполя, до Мелітополя, коли приходили свого часу до Донецька і Луганська, перше, що вони робили, вони змінювали вивіски, вони змінювали мову освітнього процесу. Виникає таке непереборне бажання зібрати ці всі книжки і не то, що здати їх на вторпереробку, а спалити їх на Андріївському узвозі. Утім, у книгарні із цим просять не гарячкувати. Наразі макулатуру складають до сховища. Люди кажуть, що нам легше принести, щоб там викинути. Все, що не збирають до 31 серпня, стільки триватиме акція, здадуть на переробку, а отримані кошти спрямують на потреби фронту. В обмін же за макулатуру тут дають знижки на нові книжки. Російських на полицях уже не знайти. Ще раніше, на початку лютого, прибрали всю російськомовну літературу зі своїх полиць. Займаємося тим, щоб українізувати наше населення і якось привчити читати більше українською. Чим наповнить свою бібліотеку, Тетяна вже вирішила. Серію книжок Ірини Цимбал «Наші двадцяті». Це про українських, власне, ну і забутих іноді, і незабутих письменників. Ну і, звісно, Каабзаар українською мовою вже знайти, а не Каабзаар якийсь. Поліна Спасенко, Ігор Шатайло, програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини».